Володимир, хочемо запросити вас до Львова. Ми ще не брали білетів, можемо поїхати разом. Більше у вас є машина. Добре, поїдемо, хлопці. І дівчата. Кого будемо благодарити? Скажи, кого ми будемо благодарити. Добре. Ми дякуємо будівельній компанії «Нова будова» та житловому комплексу «Щасливий, що у Львові». Щасливі люди живуть в ЖК «Щасливий». І ми щасливі. Красиво. Поїхали, ребята. Привіт, Одеса, на сцені Львів! Слава Україні! Так що ти стартуєш? Героям слава. За цей час, поки ми виступаємо на сцені, у Львові вже встигли відкрити дві нові кафешки. Одеса справді дуже красиве місто. Таке ж красиве, як і я. Слухай, маленька, в тебе хлопець є? Є. Швидко ти прийняла рішення. Чуєш, старичок, ти не задихаєшся говорити. Що? Значить, слухай сюди. Так. Ти зараз йдеш за кулісу. Так. Все, давай. Я, звісно, все перепрошую, але Львів – це культурна столиця. Ой, пане, я перепрошую, вибачте мене, будь ласка. Вибачте, це я перепрошую. Ні, це я перепрошую. Я перепрошую, може ми продовжимо? Що? Прошу. Перепрошую! Ну, львів'яни не тільки стримані, але й виховані. Крадіжка в автобусі. Пане, я перепрошую, можете, будь ласка, розблокувати свій телефон? Я перепрошую, ви що, вкрали в мене телефон? Так. Ну, давайте розблокую, але спочатку у поліцію. Передзвоню, добренько. Прошу. Алло, добрий день, поліція. Вибачте, що турбую, у мене щойно вкрали телефон. Так, біля мене? Даю, це вас перепрошую. Алло, та, то я вкрав телефон. Та. Що він? Та розстроєний, та. Ага, сказав, ага. Алло, ну 1.80 приблизно, та, такий повненький. А скільки вам років? 25. Ого, 25, так файно виглядаєте, тримайте. Алло, та, ага. Що? Ви що, на мене будете заяву писати? Так. Ну тоді віддаю, та, та. Та не дякуйте, не дякуйте, та, та. Ні, ви перші кладіть, ні, ви перші. На Різдво діти ходять колядувати по квартирах і дзвонять в усі двері. Одного разу відкрились дві квартири одночасно. Нова радість стала, яка не бувала. Хлопчику, так гарно колядуєш, ходи дам 5 гривень. Хлопчик, що тобі 5 гривень? Тримай 50. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся. Малий, малий, я дам тобі за коляду 100 гривень. Щедрик, щедрий, щедрівочка прилетіла, ластівочка. Хлопчик, що ти купиш за 100 гривень? Я тобі дам 100 доларів. Міме мамому, небо і земля, небо і земля, нині торжествують ангели, люди, ангели, люди. Весел! Малий, малий, я тобі подарую Sony PlayStation. Алло, вертеп? Хлопчик, приведеш вертеп мені, і я тобі iPhone подарую. Пф. Який? 8-й. Бог ся рождає, хто ж то може знати. Ісус мій ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рождено бояться. Павіл стоїть, трясеться, осел смутно паситься. Ну тобі-то я грошей не дам.
Слухай, де в тебе взагалі гроші на айфон взялися? А в тебе діти до школи через день ходять, бо одна зимова куртка. А ти хоч колядки знаєш? Знаю. А нову радість? Знаю. А Бог все рождає. Я знаю. Не перебивай старших. Ти чого моїм дітям так мало грошей за коляди дав? Слухай, та чому ми з тобою сваримось при святі? Ми ж сусіди. У нас ще на то буде час. Зашибісь поколядував. Друзі, в кінці хотіли звернутись до одеситів. Проводити фестиваль на літньому курорті взимку? Ні, ну то ви класно придумали. То ми вам кажемо, як місто, в області якої немає ні одної кавової плантації. Для вас виступала збірна Львова. Місто Львів, дякую.